не врятували. Після 2 тижнів у комі у Черкасах помер хлопчик, скалічений під час гостин у бабусі. Що саме з ним сталося? Болючі свідчення у суді щодо рейсу MH17 почали слухати родичів загиблих пасажирів. Чому 10 засідань вирішили розтягти майже на місяць? Евакуація наосліп. Німеччина, рятуючи афганців, вивезла до себе терористів і інших злочинців. Як вони опинилися у літаках і що з ними робитимуть? Замість перевиборів, за що військові Гвінеї скинули першого демократично обраного президента? І чому це важливо для світової економіки? 60 тисяч шансів в Україну привезли американські інноваційні ліки від ковіду. Коли вони надійдуть у лікарні і в яких випадках їх призначатимуть? Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. З арбалета по вчителях у Полтаві колишня учениця влаштувала стрілянину у школі. В одному із класів 19-річна дівчина поцілила викладачці у спину, за кілька хвилин влучила у руку завучу. Зупинив нападницю 9-класник, який відібрав у неї арбалет, а поліцейські, які прибули на виклик, затримали її. Свідки розповідають, що в дівчини був нетиповий вигляд і нібито шрами від порізів на руках. Зараз слідчі з'ясовують мотиви цього злочину і перевіряють психічний стан нападниці. Якщо її визнають осудною, дівчина може опинитися за ґратами довічно, адже провадження відкрили за статтею «Замах на вбивство кількох людей». Затримали дану особу, знаряддя злочину також вилучено. В подальшому було встановлено, що нападницею виявилася місцева 19-річна дівчина. Тривають слідчі дії, з'ясовуються мотиви такої поведінки цієї особи. Санкція статті, за якою інкримінують дії фігурантки, передбачає покарання від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Семирічний Андрій Лясов помер. За долю цього хлопчика з Черкащини вболівала вся країна. Лікарі майже 2 тижні намагалися врятувати його, але марно. Зараз люди несуть квіти та лампадки до оселі Андрія. Я нагадаю, що 24 серпня його бабуся викликала швидку до непритомного онука. Вона заявила, що напередодні хлопчик впав із купи цегли. Під час огляду медики помітили ознаки того, що дитина пролежала нерухомо щонайменше 2-3 доби. Тобто швидку викликали запізно. Що саме спричинило смерть, стане зрозуміло після розтину. А зараз бабуся і дідусь хлопчика під вартою. Було встановлено відповідні тілесні ушкодження, губи, вуха, пролежні були також встановлені. Тобто це характер травм, які вказують на певні обставини їх отримання, і в тому числі на те, що хлопчик тривалий час лежав на одному місці. Двоє дітей, які потрапили в автотрощу у Рудках на Львівщині, досі у тяжкому стані. Зараз вони у реанімації. Водій ваговоза і двоє перехожих, я нагадаю, загинули на місці. Очевидці цієї ДТП розповідають, що вантажівка мчала центром міста на великій швидкості. Чому так сталося? Які прогнози лікарів щодо постраждалих дівчат, розпитала Христина Гашенко. 3 вересня місто Рудки неподалік Львова. На відео з камер спостереження видно вантажівку, яка рухається центром міста. На перехресті виїжджає мікроавтобус. Водій ваговоза намагається уникнути зіткнення. Авто заносить на тротуар, далі в електроопору та відкидає у магазини. Тоді на місці аварії загинули водій вантажівки і двоє перехожих. Двох дівчат доправили в реанімацію дитячої лікарні Львова. Обидві досі в тяжкому стані. Важкі травми. Там відкрита черепно-мозкова травма, обширна рана по поперековій ділянці, обширна. Звісно, що також шок травматичний, гіповольмічний, множинні переломи кісток тазу. 10-річній Тетяні довелося ампутувати ногу. Дівчинка в комі. Вона не приходить до тями, до свідомості, вона відчуває біль. Вона відчуває біль, вона відчуває дотик, вона відчуває, що їй щось там роблять. Напевно, вона відчуває, я навіть не знаю, як ми справимося з тим, що як вона, як їй пояснити, що в неї вже нема ножки. Того дня Тетяна з татом поверталися додому з музичної школи. Від удару вантажівки її намагався врятувати батько. Прикрив собою і не вижив. Володя закрив її, а сам пострадавши так, що я його не бачила, мені не дозволили подивитися на нього. А
а дитину там обвалилася стіна. Розтрощена будівля, пошкоджені фасад, сходи та двері з сусідніх крамниць. Вантажівка зносила все на своєму шляху, розповідає Марія. Вона працює у магазині на цій вулиці. Мене заламало всю сердину. То нічого, ні перила не було, то все поломане. Бачите, то на ходу варили, щоб можна було двері закрити. Бачите, відні стекли, в ній нічого. Очевидці аварії кажуть, у вантажівки відмовили гальми, заповнену щебене. Машину водій міг зупинити вище дорогою під пагорбом. Утім, завадив йому мікроавтобус. У нього гальма відказали, казали, ще перед містом. Казали, він сигнали, він пробував, кажуть, з кабіни випригувати щось. Ну, швидкість була шалена. Його ще тут от на перехрестку бус підрізав. У поліції причин автотрощі наразі не називають. Триває слідство. На даний час призначено автотранспортну, трасологічну експертизу та автотехнічну. Будуть встановлювати, чи був технічно справний транспортний засіб. Розбита вщент вантажівка досі залишається на місці аварії. Уламки розкидані на десятки метрів. Перекинутий причіп із щебенем та розчавлена кабіна нагадують про моторошну аварію. Ніхто нічого не робить, хоча б, знаєте, як за границею, у нас за один день то все робиться. І до, як кажуть, вечора вже тут нічого не було. А в нас тут вже майже тиждень, четвертий день, чи який вже сьогодні, та є. І хоч би щось би зрушилося, чи хоч би хтось би там приїхав, хоча б тим зацікавлений був, щоб то все поприбрати. У поліції запевнили, до служби автомобільних доріг області надіслали листа, аби вантажівку можна було прибрати з дороги. Мама ж 10-річної Тетяни просить про фінансову допомогу. На дівчинку чекає ще кілька операцій і довготривала реабілітація. Я прошу добрих людей, небайдужих, в яких є можливість нам допомогти. І навіть дуже прошу всіх інших людей, щоб багато молилися за мою Танечку. Чому настільки строге і велике випробовування? Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Трирічного хлопчика, який 4 дні тому загубився в австралійських чагарниках, знайшли та врятували. Ентоні Елфалак загубився у штаті Новий Південний Вельс. Минулої п'ятниці в хлопчика аутизм, і він не розмовляє. Батьки звернулися до правоохоронців, боялися, що дитину могли викрасти, і згодом розпочалася рятувальна пошукова операція. Для цього залучили загони правоохоронців із собаками, повітряну поліцію, водолазів. До них також приєдналися волонтери. Зрештою, хлопчика помітили із гелікоптерів. Він пив воду із струмка, що протікає ділянкою, яка належить його родині. Це близько пів кілометра від дому. Після порятунку поліцейські зазначили, що зі здоров'ям Ентоні все гаразд. Оборонна допомога, економічна підтримка та вільна торгівля зі США. На це може розраховувати Україна, якщо докладе більше зусиль у боротьбі з корупцією. З такою заявою виступили американські сенатори та конгресмени. Делегація прибула у Київ. Спочатку політики зустрілися з президентом, міністрами закордонних справ та оборони. І з підсумками цих розмов вони вийшли до преси. Ми схвалюємо надання більшої оборонної допомоги вашим збройним силам, а також підтримуємо додаткову економічну допомогу Україні. Моя мета – досягти угоди про створення зони вільної торгівлі між Україною і Сполученими Штатами найближчими роками. І це докорінно змінить наші відносини і стане сигналом для всього світу, що Україна є відкритою для бізнесу. І Сенат, і Конгрес США, ми підтримуємо вас як ваші друзі. Ми віримо у вас і у ваше майбутнє. І будемо пліч-опліч з вами у боротьбі за свободу. На Східному фронті противник далі атакує українські позиції. Поблизу Новельського по наших військових відкривали вогонь зі стрілецької зброї, а біля Зайцевого били ще й із гранатометів. Крім того, ворог знову застосував безпілотники з вибухівкою. На околиці Зайцевого з дронів скинули 2 саморобні гранати. Одна із них не розірвалася, минулася без руйнувань і постраждалих. Суд у справі збитого над Донбасом рейсу MH17 розпочав найемоційнішу частину слухань – це свідчення родичів загиблих. Майже сотні людей з Нідерландів, Австралії, Малайзії, Індонезії та Канади виявили бажання виступити на цьому процесі. Якими історіями вони поділилися, розкаже Олена Абрамович. Вони цитували архіпелаг ГУЛАГ Солженіцина, зачитували власні вірші, плакали під час розповідей про те, якими були їхні батьки, і часто згадували прізвище Путін. Родичів жертв збитого у 2014-му в небі над Донбасом пасажирського літака суд не обмежував ні в темах, ні в часі. Їм дозволили сказати все, що наболіло за 7 років життя з втратою.
А що якби ти полетів днем пізніше чи раніше, або відмовився сідати в літак? Що якби рейс затримався, бо ти не хотів сідати? Або якби Путін та Порошенко мали кращі стосунки? Або якби Україна закрила свій повітряний простір? Слово брали жителі Нідерландів, Австралії, Малайзії, Індонезії та Канади. Із зали, суду або ж зі свого дому через відеозв'язок. Громадяни саме цих країн 17 липня 2014 року сіли на борт літака в Нідерландах, який за кілька годин був збитий з російського комплексу «Бук» із непідконтрольних Україні територій. Тоді загинули 298 людей. Їхні родичі досі хочуть побачити відповідальних за злочин. Я запитувала себе, як на це реагувати? Як би відреагували самі злочинці, якби йшлося про їхніх рідних? Як би вони почувались, якби їхнє життя закінчилося у наслідок політичного жахіття, у якому їхня країна навіть не брала участі? Якби Путін та його корупційний уряд відповів на це? Австралійці Ванесі було 22, і братові Джейку – 21, коли вони з новин дізналися про те, що їхні мама і тато загинули. Усе, що було потім, вони досі не можуть згадувати без сліз. Нас запитували, чи хочемо ми брати участь в ідентифікації тіл. Чи, може, захочемо зупинитися після ідентифікації лише одного з батьків, бо це травматичний досвід. Нас готували до ситуації, що, можливо, не вдасться ідентифікувати нікого або знайдуть лише частину тіла – руку чи ногу. Це запитання, яке ти б ніколи не хотів почути щодо своїх батьків. Для когось ці події стали кінцем кар'єри через емоційні зриви. У когось діти не змогли більше навчатися в престижних школах. Хтось постійно страждав від нічних жахів. Я втратила свого батька та названу матір. Усі вони подорожували з онуками до Індонезії, країну, яку дуже любили. Після авіакатастрофи мені почали снитися кошмари. У них я шукала тата в полі з соняшниками, а потім прокидалася з криками. Висловитися в суді зголосилася майже сотня родичів. Щоб вислухати їх, відвели 10 днів і розтягнуть цю частину слухань на 3 тижні. Інакше буде емоційно важко, як тим, хто бере слово, так і тим, хто слухає, зазначили в суді. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Розбір евакуаційних польотів. У Міністерстві внутрішніх справ Німеччини визнали, що серед афганців, яких німці вивезли з Кабула, є раніше засуджені злочинці і люди, яких підозрюють у зв'язках із терористами. Як таке могло статися і чому Ангела Меркель закликає до переговорів з Талібаном, розкаже Тетяна Логунова. На цих кадрах евакуація людей з Афганістану. Після захоплення влади талібами Німеччина споряджала до Кабула по кілька військово-транспортних літаків на день. Щоб вивезти якомога більше афганців, які співпрацювали з Бундесвером та німецькими неурядовими організаціями. Утім, виявилося, що через безлад в аеропорту повітряним мостом скористалися зовсім інші люди. У межах гуманітарної місії німці вивезли з Кабула майже 4 тисячі афганців. З них, за даними МЗС, лише 138 людей перебували у списках пріоритетної евакуації німецького уряду. Якщо додати членів їхніх родин, виходить трохи більше – понад 600. Але хто тоді решта? Нині це намагаються з'ясувати німецькі силовики. Уже відомо, що до країни прибули кількасот людей без жодних документів або з підробленими паспортами. Серед них щонайменше 4 осіб, які раніше були засуджені в Німеччині за насильство і депортовані до Афганістану. А також понад 20 людей, яких німці вважають потенційно небезпечними через імовірні зв'язки з екстремістськими організаціями. В МВС пояснили, через драматичну ситуацію в аеропорту. У них не було часу та можливості перевіряти людей, що просилися на борт. Водночас евакуації досі чекають афганці, які допомагали німцям і тепер бояться помсти талібів. Таких людей разом з членами родин до 40 тисяч. Ангела Меркель вже пообіцяла зробити все можливе, щоб вивезти їх з Афганістану. Заради цього канцлерка готова йти на переговори з талібами. Мовляв, це вимушений, але необхідний крок. Щодо Талібану, то ми повинні з ними говорити. Ми хочемо вивезти людей, які співпрацювали з німецькими організаціями і нині відчувають себе в небезпеці. Аеропорт Кабула знову запрацював. Це позитивний сигнал. Тепер ми маємо домовитися про евакуацію.
Таліби ж хочуть не тільки переговорів. Представники руху поспілкувалися з німецькими журналістами і заявили, що прагнуть офіційного визнання і відновлення дипломатичних відносин. А ще розраховують на гуманітарну та фінансову підтримку Німеччини. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Таліби тим часом заявляють про захоплення провінції Паншер. Це останній регіон Афганістану, який опирався новій владі. Місцеві сили організували в регіоні фронт національного спротиву для відсічі ісламістам. І сьогодні представник Талібану заявив, що їм вдалося зламати сили противника у ключовій точці. Це Панжерське ущелина. І район цей повністю перейшов під контроль талібів. Проте у фронті нацспротиву цю заяву спростовують. Кажуть, всі стратегічні позиції досі за ними. Військовий переворот у Гвінеї. Сили спецпризначенців повалили президента і оголосили про розпуск уряду. Що призвело до путчу, як на нього реагують жителі, та чому події у цій африканській країні важливі для світової економіки? Про це все Марина Біленька. Автоматні черги лунають у столиці Гвінеї – Конакрі. Багатогодинні перестрілки біля президентського палацу і вже невдовзі лідер путчистів Мамаду Думбуя публікує звернення до народу. Мої земляки, соціальне та економічне становище країни, дисфункція республіканських установ та системи правосуддя, ігнорування прав людей, неповага до демократичних цінностей, а також бідність і корупція змусили республіканську армію Гвінеї взяти на себе відповідальність перед народом країни. Міноборони Гвінеї стверджує, спроба перевороту виявилася невдалою. При цьому президент Альфа Конде на публіці так і не з'явився. Натомість соцмережами ширяться фото та відео 83-річного лідера. На цих кадрах Конде в розхристаній сорочці, босоніж, оточений озброєними військовими. Їхніми діями він не керує. Сидить мовчки з відчуженим поглядом. У цей час армійці виступають на регіональному телебаченні. Кажуть, президент перебуває у їхніх руках у надійному місці. Оголошують нововведення. Ми звільняємо чиновників, розпускаємо уряд, закриваємо наземні кордони на один тиждень. Що робити з повітряними кордонами, ще міркуємо. Пізніше повідомляють, лише комерційні та гуманітарні рейси можуть виконувати польоти. Також заявили про запровадження комендантської години. Водночас прихильники путчистів святкують на вулицях Конакрі. Ми живемо, як би краще сказати, у країні розбійників. Відсутня безпека, справедливість, плачевний економічний стан. Кожен робить, що заманеться. Прихід Думбуї – наче Боже благословення. Переворот у Гвінеї засудив генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Я особисто пильно стежу за розвитком подій у Гвінеї. Рішуче засуджую будь-яке захоплення влади силою зброї та закликаю негайно звільнити президента Альфу Конде. Путч засудили в Африканському Союзі. Його голова, а за сумісництвом президент Демократичної Республіки Конго Фелікс Чісидекі, закликав негайно звільнити президента Конде і запропонував терміново провести засідання Ради миру і безпеки Африканського Союзу. Адже це вже четверта цьогоріч спроба військового перевороту в країнах Західної Африки. Видання Bloomberg повідомляє, через політичні заворушення у Гвінеї ціни на алюміній піднялися до найвищого рівня за останні десятиліття. Країна – одна зі світових лідерів з експорту бокситу. Сировини для виробництва цього легкого металу. Альфа Конде – опозиційний політик, який усе життя боровся з авторитарними правителями Гвінеї. 2010 року він став першим демократично обраним президентом країни. 2015-го його ще раз обрали главою держави. Але потім Конде, як стверджують його опоненти, і сам почав демонструвати авторитаризм. Торік перед виборами він проштовхнув нову конституцію, яка дозволила йому балотуватися втретє. Опозиція звинуватила його в масштабних фальсифікаціях. Почалися протести, загинули десятки людей. В організації заворушень Конде звинуватив своїх опонентів, заарештував кількох провідних опозиціонерів. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер».
11 років за ґратами. Такий вирок оголосили білоруські опозиціонерці Марії Колесніковій. Вона була однією з лідерок протестного руху проти режиму Лукашенка. Спецслужби намагалися вивезти активістку із країни, але вона розірвала на кордоні свій паспорт. Разом із Марією судили адвоката Максима Знака. Йому дали 10 років. І Колеснікова, і Знак входили до Координаційної ради опозиції. Їх звинуватили у створенні екстремістського угруповування та змові із метою захоплення влади. Ніхто з них провини не визнав, а Євросоюз закликає Білорусь негайно звільнити засуджених. Шестеро ув'язнених за тероризм палестинців втекли з ізраїльської в'язниці Гільбоа через тунель. Як повідомляє BBC, чоловіки копали цей тунель зі своєї камери впродовж кількох місяців. Він розташований під туалетною кабіною. Самі ж в'язні, наймовірніше, вибралися із в'язниці через каналізаційну шахту. П'ятеро з них – члени терористичної організації «Ісламський джихад», ще один – учасник палестинського руху «Фатх». Про утечу правоохоронцям повідомили фермери. Вони помітили, як ув'язнені тікають полями. Нині їх розшукують поліцейські, військові та представники спецслужб. І дедалі ближче до локдауну. Вже з наступного понеділка в Україні можуть посилити карантинні обмеження. У МОЗі рекомендують Кабміну перевести країну нашу з зеленої у жовту зону. За словами міністра Віктора Ляшка, ситуація з поширенням ковіду погіршується в усіх регіонах, тому карантин має стати суворішим. Утім, громадського транспорту обмеження ці поки що не стосуватимуться. Не додає оптимізму і статистика. Тих, хто одужав, майже вдвічі менше, ніж нових хворих. Позитивних тестів близько 800. Понад 500 людей опинилися у лікарні, 18 пацієнтів померли. Найбільше заражених у Києві, Чернівецькій, Одеській, Тернопільській областях. Щепили напередодні 41 тисячу українців, а загалом повністю вакцинованих вже 4 200 000. Рішення щодо вакцинації підлітків із дня на день оголосять у Великій Британії. Наразі у цій країні щеплюють лише тих дітей, які мають проблеми зі здоров'ям і перебувають у групі ризику. Що рекомендують науковці та який досвід в інших країнах, розбиралася Світлана Чернецька. Питання щодо вакцинації підлітків у Великій Британії вже обговорювали. У липні уряд постановив щепити лише дітей групи ризику. Тобто тих, хто має проблеми зі здоров'ям і більш вразливий до коронавірусу. На думку науковців, вакцинація усім дітям від 12 до 15 років не потрібна. Звісно, вакцини працюють і будуть корисними для дітей у плані запобігання інфікування та розвитку хвороби. Але кількість серйозних випадків ковіду в підлітків дуже мала, і більшість із них – це діти, в яких були інші захворювання. Тому не рекомендуємо вакцинувати всіх підряд. Здавалося б, питання закрите, але уряду довелося до нього повернутися. Усе через тиск педагогів і батьків. Адже в країні розпочинається навчальний рік. А через коронавірус чимало дітей пропускають уроки, на карантин ідуть цілими класами. Тоді, коли в Європі останніми місяцями активно імунізували підлітків у рамках підготовки до школи. Вакцинація дітей від 12 до 15 років – це дуже неоднозначне питання. Тому вважаю, що рішення тут мають приймати батьки. Вони повинні дати свою згоду відповідно до отриманої інформації. Ми не кажемо, що неповнолітніх однозначно не треба вакцинувати. Ми лише зазначаємо, що переваги вакцинації не такі вже й значні, щоб щепити всіх дітей старшого віку. Найвагоміший фактор проти імунізації підлітків – це рідкісний побічний ефект Pfizer та Moderna. У деяких випадках щеплення викликає міокардит. Це запалення серцевого м'яза, яке супроводжується болем у грудях та порушенням серцевого ритму. Дані зі Сполучених Штатів демонструють 68 випадків міокардиту на кожен мільйон доз, введених підліткам від 12 до 17 років. Переважно він уражає хлопців. Тоді, коли з важким перебігом ковіду до лікарні потрапляє лише 2 дитини на мільйон. Існує серйозна невизначеність щодо безпечності двох РНК-вакцин, які зараз доступні для цієї вікової групи. І хоча проблеми з серцем – це дуже рідкісна побічна дія, і діти швидко одужують, ми й досі не знаємо, якими будуть довготривалі наслідки цього ускладнення. І ще один аргумент проти імунізації – незначний ефект вакцин на поширення вірусу. Тим не менше, в США, Ізраїлі, Франції, Італії та Ірландії неповнолітніх щеплять
треплять повним ходом. Тож є висока ймовірність, що у Великій Британії імунізацію підлітків таки дозволять. Але вона буде не обов'язковою. А остаточне рішення щодо вакцинації дитини прийматимуть саме батьки. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Україна отримала інноваційні ліки від ковіду. Вантаж вартістю 20 мільйонів доларів прибув зі Сполучених Штатів як благодійна допомога. Від кого і як розподілятимуть ці препарати, все з'ясував Дмитро Анапченко. Вантаж для України зібрала американська благодійна організація Direct Relief, неурядова, не політична структура, яка працює в 60 країнах світу і доправляє медикаменти від протиковідних препаратів до екстреної допомоги країнам під час стихійного лиха. Урагани, торнадо, спалахи інфекційних хвороб. У таких випадках у постраждалу країну завжди вилітають поштові літаки FedEx із контейнерами ліків. Український вантаж, повідомляють вітчизняні дипломати, складається з інноваційних лікарських препаратів зі складними для вимови назвами – Банланівімаб та Етесевімаб. Україна отримала 60 тисяч флаконів, загальна вартість вантажу – 20 мільйонів доларів. Українське посольство у Вашингтоні повідомляє, що ліки вже доставлені, тепер їх розмитнять, ну і далі вітчизняне Мінохорони здоров'я координуватиме розвезення їх по областях України. Втім, тут величезне питання – ну а що ж це за препарати? Що про них відомо? У Штатах про них активно заговорили 9 місяців тому. Мовляв, це нова комбінована терапія, яку тестують клініки країни, і яка має різко зменшити прояв симптомів хвороби і, відповідно, знизити кількість госпіталізацій. Виробник надав препарати американським лікарням, порекомендувавши використовувати для пацієнтів із хворобою легкого та середнього ступеня тяжкості, особливо за наявності ризику переходу в тяжку форму, і відгуки американських медиків позитивні. Вітчизняні лікарі теж про них чули, і такого точно не станеться, що вони не знатимуть, як прописувати, коли гуманітарний вантаж розвезуть у регіони, запевнила нас українська епідеміологиня, професорка Наталія Виноград. Я хочу вам сказати, що ми вже всі давно знаємо за ці препарати. Ну, ми не сподівалися, що ми їх отримаємо. І оце 20 тисяч тих ампул, 40 тисяч тих ампул. Знаєте, це є велике і дуже таке, якби поплавочок, за який ми тримаємось, тому що вже в нас є чим закритися. Так, тяжких ми госпіталізували. А що робити мені середнім, якщо ми його не госпіталізували, а ми не знаємо, в яку сторону він піде? І що за ніч станеться з тим пацієнтом? За словами професорки, два із цих препаратів в Україні, так само як і в США, прописуватимуть саме людям, які не в реанімації. До цього у вітчизняних медиків практично не було ліків, які вони могли б ефективно використовувати у таких випадках. Ми якраз тут мали нішу нічим не заповнену. Ми не мали можливості призначати такого плану препарати. Вони дорогі, вони у нас не виробляються. Якщо так піде і будуть знайдені ці препарати, і буде така можливість, ми багато людських життів спасемо. І це велика підтримка, дуже велика підтримка Сполучених Штатів для України. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Музеї, як ліки від коронавірусного стресу у Брюсселі, вирішили провести експеримент і дозволили лікарям виписувати терапевтичні візити до культурних закладів. Така практика вже поширена у канадській провінції Квебек. Як організували процес у Європі, бачила Олена Абрамович. Почуваєтесь пригніченими? Майже у депресії? А коли востаннє ви були у музеї? Саме такі питання скоро ставитимуть своїм пацієнтам брюссельські психологи і відправлятимуть їх на безкоштовні екскурсії. Під час пандемії скаржитися на вигорання та інші психологічні проблеми стало все більше бельгійців. Одне з опитувань продемонструвало, 65% молодих людей протягом останнього року мали депресивні симптоми. Боротися з ними міська влада вирішила шляхом арт-терапії. Наукові дослідження свідчать, культура може мати позитивний вплив на наше здоров'я, як фізичне, так і ментальне. І саме тому місто Брюссель розпочинає музейну терапію. Ми запустили пілотний проєкт разом з лікарнею Брюгман, відділом психіатрії. Лікарі можуть призначити візит до музею для пацієнтів, яким це може бути корисно.
За пілотним проєктом психологи зможуть призначати пацієнтам до 50 відвідувань музеїв на рік. Для втілення ідеї в життя додаткових коштів з бюджету не виділяли. Просто домовились з низкою державних музеїв, що ті відкриватимуть свої двері безкоштовно тим, у кого є рецепт від лікаря. Оскільки наш музей належить місту, то ми у будь-якому разі отримуємо фінансування з міського бюджету. Це видатки на культуру. Але з радістю підтримуємо цей проєкт. І очевидно, для нас це честь надати допомогу таким чином особам у складній психологічній ситуації. Наразі до проєкту включили 5 музеїв різного напрямку. Від будинку короля на головній площі Брюсселя та гардеробу хлопчика Дзюркунчика до музею каналізації. Міська влада сподівається, що з часом до акції долучаться й приватні музеї. Перші висновки, наскільки експеримент вдалий, мають зробити через 3 місяці. Як на мене, це дуже хороша ідея. Навіть просто прогулянка містами – це вже розслабляє. А відвідування музеїв, кіно, вихід зі своєї рутинної зони – це само собою терапевтично. Думаю, тут все залежить від того, в якому ви стані. Може, для когось це і хороша ідея, але я не впевнений, чи всім потрібен квиток в музей, і чи від нього покращується ментальне здоров'я. Спробувала влада Брюсселя зробити доступнішими і візити до психологів. Лікарям запропонували надавати консультації загранично низькою ціною – 11 євро за візит. Решту, а це 65 євро, має компенсувати місто. Щоправда, схема відшкодування виявилась дещо складною і зголосилося за нею працювати не так багато лікарів, як сподівались чиновники. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Помер Жан-Поль Бельмондо. Причину смерті відомого французького актора наразі не розголошують. Йому було 88 років. У кіно Бельмондо дебютував у 1956-му і відтоді зіграв близько сотні ролей. Серце глядачів завоював переважно завдяки гострохарактерним ролям у комедіях і бойовиках. У 2011-му йому вручили почесну золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю, у 2016-му золотого лева за внесок у світовий кінематограф. Рівненські тепловики взялися за злісних боржників. Подекуди люди завинили до 100 тисяч гривень і віддавати гроші не квапляться. Загальний борг жителів міста сягає 140 мільйонів, тому опалювальний сезон там може і не розпочатися. Як змушують заплатити, бачила Сніжана Сидорук. Великий борг. Власниця цієї квартири заборгувала за тепло понад 90 тисяч гривень. Удома ми застали її матір. Пенсіонерка просить не показувати обличчя. Інспекторам пояснює, не платять, бо нема грошей. Чи міг платити, як я одна на пенсії? Я інвалід. То машина тільки пішла на роботу. Виконавці беруться описувати майно. Це пральна машина, мікрохвильова піч та мультиварка. У разі, якщо боржник найближчим часом не погасить борг, не з'явиться на вимогу державного виконавця, дане майно буде оцінене та передано на реалізацію. Щоб майно не продали, пояснюють інспектори, треба погасити борги або ж принаймні почати виплачувати їх частинами. Якщо ж платіжки ігнорувати й далі, арешт накладуть і на квартиру, коли заборгованість за комуналку сягне 120 тисяч гривень. Боржники не платять, поки ми не приходимо до них додому. Коли вже ми з'являємося в них на порозі і починаємо виносити речі, звичайно, це людей стимулює. Втім, більшість боржників просто не відчиняє дверей, тож інспектори залишають їм виклик. Переховування, кажуть, не врятує, адже борг нікуди не зникне. За рік заборгованість жителів Рівного за тепло зросла майже удвічі. До того ж, часто за послугу не платять ті споживачі, які мають стабільний дохід, кажуть тепловики. А от пенсіонери сплачують сумлінно. Ми не звертаємося до суду, якщо там є якісь кілька тисяч навіть борги, то що розуміємо, що багато хто розраховується за тепло по ходу там, до наступного опалювального сезону. І якщо вже борги значно більші, там є боржники і по 40 тисяч, є і по 90 тисяч, є по 100 тисяч, то в таких випадках компанія звертається до суду, бо тут мова йде про там систематичну несплату. Рівняни не сплатили понад 140 мільйонів гривень. Через це старт наступного опалювального сезону може опинитися під загрозою. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Втоми
відмовилися від боргів і у Харкові, але там, навпаки, завинили людям. У працівників місцевого авіазаводу проблеми з виплатою зарплати вже не перший рік, і надій на погашення заборгованості дедалі менше. Чому доходить до акції протесту? Про це далі. Робітники Харківського авіаційного заводу зранку не в цехах, а біля прохідної. Із 1300 працівників роботу мають лише десята частина. Люди отримують тисячі, хто менше тисячі, хто там дві тисячі. Ну, якщо виводять один-два рази в неділю. Харківське державне авіаційне виробниче підприємство працює з 80-х років. У ті часи тут виготовляли літаки за розробками Антонова. Та зараз замовлень немає. Останній літак здали у 2014-му. У цехах досі стоять покинуті два майже готових Ан-140 та декілька Ан-74. А працівникам заводу заборгували великі суми. У мене 100 чим-то тисяч доларів. Я не уверена, что я не получу. А тех людей, которые увольняют, им ни копейки никому не выплатили и не платят. Это выплата долгов по заработной плате, это первое. Второе, это погашение пенсионного стажа. Утім, нині зарплатню на заводі виплачують вчасно. Мне платят ежемесячно. До 27 числа я стабильно получаю зарплату. Я могу показать даже кредит. Я кредит оформила за эти 4 месяца, потому что я знаю, что после 30-го я всегда его оплачу. Для складання нових літаків банально бракує деталей. Як їх отримати, питання не вирішується. Тож підприємству залишаються лише замовлення з ремонту. Та для того, щоб заробляти і погашати борги, цього замало. Завод – один із лідерів із заборгованості зарплат в Україні. Людям винні майже 300 мільйонів, а ще 4 мільярди – кредиторська заборгованість. Виплатити все це за короткий термін неможливо. І от прямо зараз ми обслужуємо єгипетський борт, на повістці дня на осінь – туркменський борт. От це прямо зараз. Буде лівійська делегація на наступній тижні, там президентський борт Каддафі, от в планах обслужувати його. Щоб знову запустити завод на повну потужність і не лише ремонтувати, а й складати нові літаки, потрібні замовлення, передусім від держави. Представник «Укроборонпрому» запевняє, завод потроху відроджується і ділиться планами. У вересні візьмуть кредит на добудову Ан-140, який потім віддадуть у лізинг «Моторсічі». На сьогодні немає жодних підстав звільняти цього керівника. Він розробив певні, скажімо так, оснастку для виготовлення в якості кооперації для «Моторсіч». Найближчим часом ми побачимо замовлення. Та поки на замовлення ще чекають, працівники заводу з плакатами пішли до площі Свободи і передали виконувачу обов'язки голови ОДА свої вимоги, основна з яких – забезпечити їх роботою. Галина Якушко, Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер Харків». Грошові виплати отримали кияни, учасники Олімпійських ігор у Токіо. Від 200 до 500 тисяч гривень міський голова Віталій Кличко вручив 5 спортсменам. Не залишили без уваги і тренерів. Їм виплатять від 75 до 325 тисяч. А загалом у складі збірної було 38 киян-олімпійців. Дуже вдячний нашим спортсменам, киянам, які прославляють наше місто, прославляють нашу країну, показують найкращий результат. І місто також робить добрі справи, тому підтримуючи, мотивуючи їх і надалі виступати. А це є також мотивацією для інших спортсменів, для того, щоб вони досягали і брали приклад з наших героїв. Вже 30 тисяч прочан-хасидів прибули до Умані на святкування Рош Гашана. Це юдейський Новий рік. Нині він 5782-й від створення світу. Відзначати свято почали з настанням сутінок. І триватиме все це 2 дні до вечора вівторка. З Умані наш наступний матеріал. Із масової обідньої молитви в паломницькому кварталі починається активна підготовка до зустрічі Рош Гашана. Відзначати настання нового року до Умані на могилу цадика Нахмана з'їхались майже 30 тисяч ортодоксів із усього світу. Праведник заповідав нащадкам веселитися, святкувати, їсти, пити і танцювати. І послідовники настанов дотримуються. Джон приїхав із Нью-Йорка. Від святкувань він просто в захваті. Господь каже, будь щасливим, потрібно бути щасливим. Щасливий Новий рік, коли щасливий ти. Всі просто радіють і насолоджуються. Щоправда, від таких святкувань весь паломницький квартал і околиці буквально потопають у смітті. Десятки двірників фізично не встигають прибирати вулиці. Навіть на коротке інтерв'ю у них не вистачає часу.
До настання сутінок підзаробити на прочанах намагаються всі, хто може. Дехто здає житло, хтось надає послуги вантажника чи водія, а от киянин Влад приїхав торгувати різним крамом. Сьогодні ввечері поїде додому, адже після заходу сонця в Хасидів настає повна заборона на будь-яку роботу, в тому числі і на здійснення покупок. Ввечері не тільки сонце, все у них заборонено, вони навіть телефонувати не можуть, вже не мають права. Тобто з грошима відпочивають, і це ж буде до закату сонця. До 8 числа. Заходи безпеки в Паломницькому кварталі безпрецедентні. За правопорядком тут стежить 1000 працівників структур МВС і ще 11 ізраїльських поліцейських. За час паломництва слідчі вже відкрили 3 кримінальні провадження за фактами збуту холодної зброї, керування авто з недійсним посвідченням та хуліганство. Поліції також довелось розбиратися із заявою хасидів щодо запровадження уманською владою туристичного збору. За 3 дні свята з прочан правлять 900 гривень за людину. Та порушення діях мерії не виявили, тож хасидам доведеться платити. Поліція не здійснює зборів, але адміністративним кодексом передбачена відповідальність, встановлена статтею 163 прим. 17 за порушення сплати туристичного збору. Ми маємо можливість складати адміністративні протоколи. На сьогодні ми до цього підходимо виважено, ми роз'яснюємо. Після заходу сонця вулиці кварталу спорожніють, і хасиди розійдуться по домівках зустрічати новий 5782 рік. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Від маленьких шпіців до величезних мастифів міжнародна виставка собак відбулася у Харківському Фельдманеку парку. Влаштували її під час свята навіть безпорідних тварин, а безпритульні цуценята тут же знаходили собі нову родину. Як все було, бачила Світлана Шикера. Парсон Рассел-тер'єр Каспер показує, на що здатен під час аджиліті. Це такий вид змагань, коли пса супроводжує тренер. Каспер сміливо долає всі перепони, навіть трубу. Його власниця каже, щоб навчити собаку, займатися потрібно щодня, але так, щоб це було задоволенням. Це гра. Якщо собака любить грати, то це все відбувається легко, непринужденно. Для собаки вона отримує завжди удовольствие. Цей чоловік розуміє, що це спорт, а для собаки це завжди тільки гра. Міжнародні арбітри оцінюють красу чотирилапих учасників. Власниця померанського шпіця Нео розповідає, аби вихованець мав достойний вигляд, удома розгорнули цілий косметичний салон. Спочатку добре вичесати треба, смочивши шерсть, вичесати, потім викупати в одній шампуні, потім в другій шампуні, посидіти 10 хвилин, потім 10 хвилин в бальзамі. І ще є озонові ванни. Ось так, такий уход. Ну, а потім стрижечка. Це вже 6-та виставка, розповідають організатори. У ній беруть участь 800 собак від найбільших до найменших порід. Це карликовий пінчер, да, а великі породи – це тибетський мастів, да, азіатська овчарка, середньоазіатська овчарка. Опять в тренді порода пудель. Вот, какое-то время порода незаслуженно немножко была отодвинута на второй план, но сейчас она получила новый толчок, и как бы опять количество пуделей, ну, к нашей радости растет. Цього року на виставку приїхали не лише титуловані породисті учасники. В этом году мы расширили немножко философию проведения просто выставки собак. Мы показываем наших питомцев с доброго дома. Это тех животных, которые подобрали на улице, которые стерилизовали. И объясняем, рассказываем, убеждаем, что эта собака совсем не хуже, а иногда и добрее, ласковее, преданнее самой породистой собаки. Если даже есть породистая собака дома, возьмите щенка и непородного. То есть они все живое рассчитано, заслуживает любви і сострадання. Волонтери розповідають, рятувати собак доводиться з найрізноманітніших місць. Просто знайшли, хто-то вибрався. Возле гаражей в полі, на окраїні міста. Їй вже майже 3 місяці, вона вже навіть команди знає. Наприклад, не можна, ко мені. Дуже потрібна Лолочка, сім'я хороша, відповідальна. А цей песик, схоже, вже знайшов собі родину. Ми хотіли от завести собаку, а тут от в добрі руки віддають. Наверно, візьмемо, не знаю. Для врятованих собак влаштували парад, а всі охочі змогли пофарбувати нові будки для собак, які потім встановлять у житлових мікрорайонах Харкова для безпритульних тварин. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків». Де олігархізація, податкові кадрові зміни? Такі плани нардепів на кінець вересня проанонсували «Слуги народу». Вже за 2 тижні можлива відставка одразу кількох міністрів та прізвищ кандидатів на виліт у партії не озвучили.
Фактично, в нас є два тижні на те, щоб в комітетах напрацювати рішення, які, щоб вони пішли до зали. Всі це такі принципіальні голосування, ми десь вступаємо, от зараз така початок тижня, пленарне, потім комітетські тижні і потім пленарне. І от на цьому пленарному вже розпочинаємо оці великі законопроекти. І відставки. І відставки. Якщо так, будуть заяви, будуть так, відставки. Так, по часу десь так, да, наприкінці вересня. Такі у нас сьогодні новини. Гарного вам вечора. Побачимось завтра.